Впровадження електронної касової стрічки заощадить не лише гроші, а й час, кажуть податківці. Завдяки новим технологіям підприємці зможуть не подавати щомісячну звітність. Безумовно, тих, хто до цього часу не мав бажання показувати реальні виторги, ці нововведення, звичайно, не потішать. Дистанційна і автоматична передача даних реєстраторів розрахункових операцій на спеціальний сервер ДПС України дасть змогу щоденно перевіряти інформацію про готівковий обіг по кожному суб'єкту господарювання. Відтак, не виходячи з кабінету, податківці завдяки аналітичним розрахункам зможуть виявляти порушників у сфері готівкового обігу, що в свою чергу зменшить кількість проведених перевірок платників податків. Аби виконати норми законодавства, підприємці можуть купити реєстратори розрахункових операцій нового покоління, що створюють контрольну стрічку в електронній формі та містять вбудовані модеми. Або модернізувати існуючу касову техніку з приєднанням до неї відповідних модемів для передачі звітної інформації. Таку звітну інформацію можна подавати як через інтернет, так і з використанням операторів мобільного зв'язку. Необхідно пам'ятати, що усі нові та модернізовані реєстратори розрахункових операцій повинні обов'язково пройти первинну реєстрацію та підключення до системи зберігання і збору даних реєстратора розрахункових операцій до Державної податкової служби за технологією, затвердженою Національним банком України. Таким чином, кожний реєстратор розрахункових операцій, у тому числі резервний, буде використовуватись лише з конкретним модемом. Модернізувати касову техніку потрібно до 1 липня цього року, наголошують податківці. Наразі в Державному реєстрі реєстраторів розрахункових операцій є 5 нових моделей касової техніки. Незабаром також включать ще 11 моделей, які відповідають сучасним вимогам. З повним переліком реєстраторів розрахункових операцій, які включені до Державного реєстру, можна ознайомитись на веб-порталі Державної податкової служби України.